Біля однієї з візитівок Берліна – церкви пам'яті сотні людей у вишиванках та море синьо-жовтих прапорів. Українці, які живуть у Німеччині, відзначають День Незалежності. Ходою свободи звідси і до Бранденбурзьких воріт. Учасники маршу з різних куточків України. Одні переїхали до Німеччини багато років тому, свідомо і заплановано. Інші цієї весни з однією валізою чи рюкзаком, рятуючись від війни, яку розв'язала Росія. Киянка Марина з мамою у Берліні з квітня. Було незрозуміло, що відбувається. Мама дуже переживала. І мені було важко дивитися на неї в підвалах, у ванні. І ми вирішили побути тимчасово в Німеччині, і поки що ми тут. Але ми обов'язково повернемося. Поїхати додому мріє і Лара із Одеси. До Берліна вона переїхала 30 років тому. Не повірите, не хотіла раніше їхати, особого бажання не було. Зараз одна мечта, як можна швидше поїхати. Просто при першій же можливості. Бранденбурзькі ворота – кінцевий пункт ходи, але не фінал святкових заходів. Звідси українці утворюють живий ланцюг до посольства України в Німеччині і запалюють свічки, щоб вшанувати пам'ять людей, яких вбила Росія. З Днем Незалежності українців привітали і німецькі політики, і неформально, сухим, коротким повідомленням, як це було раніше. Канцлер, міністри його уряду та депутати Бундестагу записали спеціальні відеолистівки. Олаф Шольц говорив майже 5 хвилин, обіцяв військову та фінансову підтримку, бажав миру. Любі українки і українці, ваша країна подолає темну тінь війни, тому що ваша країна сильна і мужня, і тому що у вас є друзі в Європі і по всьому світі. Ми пишаємося тим, що маємо честь належати до ваших друзів, сьогодні і у нашому спільному європейському майбутньому. Слава Україні! Підтримку пообіцяла й головна дипломатка країни Анна-Лена Бербок. Я звертаюся до народу України, коли ми святкуємо те, що ви захищаєте у цій війні. Вашу незалежність, вашу свободу, наші спільні європейські цінності та наш мирний порядок. Ми підтримуємо вас сьогодні і в майбутньому. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.